Доброго дня, шановні депутати, шановні Олексій Павлович, шановна громада. Ми, громада міста Чернівців, просимо вас поставити на голосування ініціативу громади міста Чернівців у кількості 700 осіб з приводу включення представника молоді у виконавчий комітет міської ради на розгляд сесії. Згідно статуту територіальної громади міста Чернівців, пункт 261 та 262 говорить про те, що громада міста має право ініціювати питання на розгляд сесії міської ради за підписом не менше 500 осіб. Ми звернулись в кількості 700 осіб і просимо поставити це питання на голосування та не порушувати статут громади. Звертаємось до депутатів міської ради підтримати громаду та підтримати молодь, адже чи ваші виборці. Олексій Павлович, закликаємо вас не порушувати статут громади, і молодь не хоче розчаруватися в людині, яку підтримала та довірилась на виборах. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, я з вашого дозволу просив би Скрегунець Світлану Дмитрівну дати інформацію. Дійсно було таке звернення, зібрали підписи громадська організація «Студентський парламент». Це чудово, коли молодь активна, але у нас є декілька громадських організацій, які об'єднують молодь. У нас була зустріч, і про цю зустріч хотів би, щоб проінформували. Шановна молодь міста Чернівців, шановні депутати, шановний Олексію Павловичу, дійсно було таке звернення від голови громадської організації «Міський студентський парламент». Було звернення до міського голови щодо включення голови цієї громадської організації до складу виконавчого комітету міської ради. Після цього звернення у нас була зустріч з міським головою, де брали участь голова Буковинської студентської ради, голова міського студентського парламенту, голова Учнівської ради, голова асоціації «Юні Чернівчани», також інші студентські громадські організації, які працюють на території міста Чернівців. Було одноголосно визначено, що створюватиметься при виконавчому комітеті міської ради дорадчий орган, який включатиме учнівську та студентську активну молодь. За що проголосували студенти і за що проголосували учні, які були присутні на цій зустрічі міського голови. Так, як відбулася зустріч, були присутні журналісти, це все було висвітлено і в той час погодилися на тому, що буде працювати такий консультативний орган при виконавчому комітеті, і які члени цього дорадчого органу будуть мати змогу брати участь в обговоренні різних питань, які виноситимуться на розгляд виконкому. І так у нас зустріч закінчилася. Зважаючи на те, що є багато звернень від громадських організацій щодо включення їхніх активістів до виконавчого комітету, вирішили створити такий орган, який буде оприлюднений згідно чинного законодавства і буде винесений на розгляд виконавчого комітету міської ради. Дякую вам за увагу. Дякую за інформацію. Повторюю ще раз. Виконавчий комітет був, шановні колеги, нами обраний. Закон чітко передбачає всю процедуру там розпуску виконавчого комітету, переобрання членів і всього іншого. Подання кандидатур до включення до складу виконавчого комітету – це виключно прерогатива Чернівецького міського голови. Тому треба рухатися в... Я сказав, вся громадськість у нас виступає. Навіть Вініамін Вініамінович, я вас бачу, ви виступите. Я пропоную рухатися таким чином і дуже хотів би долучитися до розумних слів Мирослава Дмитровича Зайчука і просити депутатів міської ради і політиків не втягувати молодь в політичні ігри. У нас засідання виконавчого комітету відкриті, всі матеріали доступні. І жодної розумної пропозиції від молоді я ніколи, і члени виконавчого комітету не відхилять, тільки підтримують. Будь ласка, на трибуну. Анжела Косован, захисники тварин, також пікетують, хочуть щось сказати.